Аліна, наречена Павла, звинуваченого у вбивстві, вже давно захоплюється Жанною Шулаковою. Переможницею п'ятого сезону битви екстрасенсів в Україні. Жанна – відьма-некромант. Вона спілкується з душами померлих та духами пітьми. Має надзвичайно сильні екстрасенсорні здібності. Заради того, аби зняти тавро-вбивці зі свого коханого, дівчина самотужки дісталася до ясновидиці. Аліна сподівається, що розмова з Жанною допоможе з'ясувати усю правду про її пашу. Здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Алина. Пожалуйста, прошу вас помочь в нашей сложившейся ситуации. Вся надежда только на вас. Хорошо, у вас такая ситуация, проходите, пожалуйста. Я девушка этого молодого человека. То, что он живой, это понятно. Так за что вы от меня хотите? В чем нужна моя помощь? Сейчас как бы сложилась достаточно неприятная ситуация, в которой я хотела бы знать, какое решение этой проблемы. Слушайте, он у вас зэк. Он сидит, что ли? Ну... В СИЗО? Да. Он сидит из-за покойника. Здається, зараз Аліна почує саме те, у що так відчайдушно не хоче вірити. Невже Павло справді вбивця? Щоб надати точну відповідь, Жанна розкладає карти Таро. Вони її вірні помічники у заплутаних ситуаціях. Куди ж ти, дорогий, ти наш вляпався? Уже бедная ребенка. Всю жизнь мучился. Отца нет, деньги сам зарабатывает. Дом сам тянет. Ну, фактически, мальчик рос без отца. То есть у него как такового поддержки папы нет, не существует. Мама есть, папы нет. Очень сильно привязан к семье, очень сильно. Ну, фактически ничего, кроме семьи. Он рос среди девчонок. То есть у него непосредственно 4 сестры. У него больная бабушка, за которой он тоже ухаживает. Это как бы говорит о мужских его качествах. То есть он беспокоится о женщинах, он о них заботится. Девушек он как бы относился нормально, мог защитить, допустим, нас. Если у нас какие-то проблемы были, подруга, не подруга, он всегда как бы пытался разобраться, помочь, если требовалось этого. Мы с ним очень давно, лет 6. Да, вместе. Это так. Ну, практически с самого детства вместе. Когда Алина была в 11 классе, Павла забрали в армию. Вот. Он не смог приехать на выпускной к ней в школу, но вместо него пришла его мама, его дядя. Никогда не была я обделена во внимании. То есть даже, например, когда он был в армии, он умудрялся, чтобы его друзья поздравляли меня абсолютно со всеми праздниками. Просто так, сюрпризы, когда там ты дома приходишь, там... Выходишь, а тебе друг там делает подарок какой-то, и это там тебе от Паши, чтобы ты там не расстраивалась. Неймовірно, невже юнак, який так щиро кохав одну дівчину, міг позбавити життя іншу? Выпадает какая-то девушка. Причем странно выпадает. Я бы сказала, что это вы. Вы должны на нее смотреть, как в зеркальное отражение. Но она вам чужая. Эта ситуация связана с женщиной, с девушкой. И она на вас похожа, как две капли воды. То есть она должна быть светленькой, белокурой и так далее. Зараз Жанна надзвичайно точно описує Юлію Ірніденко. Саме ту дівчину, у вбивстві якої звинуватили Павла. В принципе, мне нужна фотография девочки, потому что мы все время упираемся в эту девочку. И как бы лучше эту ситуацию уже рассматривать, если при наличии хотя бы фотографии. Угу. Она у вас есть? Да, да. Дайте, пожалуйста. Пожалуйста. Я же говорю, похоже. Даже те же волосы, те же глазки. Похоже. Зеркальное отражение. Видим, что
что вам изменял или что такое? Нет, ну, не могло так быть. Эту девушку знал вот только в этот вечер. Он ее лично до этого не знал. Аліна та її рідні навіть припустити не можуть, що Павло здатен на зраду. Але якщо Жанна права, то, можливо, хлопець справді не міг знайти вихід із любовного трикутника і вирішив розірвати його у такий жахливий спосіб. Из показаний свидетелей следует, что до 11 мая 2013 года Павел Губин и Юлия Ирниденко знакомы не были и никогда не встречались. Ух ты! Его как будто выдернули прям с какой-то компании. Людей много, его выдернули оттуда. Он, получается, отвечает один. Да. У ніч з 10 на 11 травня Павло справді опинився у галасливій компанії. Батьки його сусіда Сергія Сансінавича поїхали на риболовлю. Юнак вирішив цим скористатися і влаштував вдома вечірку. На початок грандіозної вечірки Павло запрошений не був. Вечір перед трагедією він провів зі своєю коханою Аліною. Гуляли ми десь з ним, наверное, до 12 часов. Ну, может быть, 12:05 я зашла домой. Після цього Павло зайшов до своєї тітки. Я була в гостях у сестри, у своєї. І він прийшов мене забрати около часу ночі. Паша прийшов, сказав, говорить, бабушка, я зараз прийму душ, і мені треба, ти мені розбуди, десь около 9, мені на роботу треба буде ще бігати. Полез в ванну, слышала, як йому в ванну хтось дзвонить. Дзвонив сусід Павла, що мешкав поверхом вище. Сергій Сенцінавич, якого у компанії друзів звали просто Сеня. Він вийшов з ванни, одяг футболку, там кросівки, шорти. І я кажу, Паш, ти куди? Він говорить, да я зараз піднімусь наверх до Сені. Там йому, говорить, треба допомогти. Хлопець навіть не підозрював, чим закінчиться візит до квартири його сусіда Сергія. Сам Павел Губин и другие участники застолья утверждают, что сразу по приходу в квартиру его попросили купить водки. Он пошел к соседу на 9 этаж и попросил у него 3-литровую банку самогона. Потом вернулся в квартиру, и мальчишник продолжился. Компания такая, достаточно большая. Чека 3-4. Может, даже больше. Что-то отмечают. Сергей в ту ночь устроил что-то наподобие, нечто наподобие мальчишника. Он сказал, что через 3 дня он уходит на контрактную службу в армию. В тот день в квартире находилось 4 человека. Сергей Сенсеневич, хозяин квартиры, его друзья Александр Гниденко и Андрей Гальчук и Юлия Ирниденко. Юлию Ирниденко знают все друзья Сергея. Кто добре, кто поверхово. Вона часто проводила час з хлопцями, але зазвичай, окрім неї, в компанії були й інші дівчата. Юля, вона така, вона була весела завжди, життєрадісна. Вона завжди відносилась добре до друзів. Юля вчилась в вечірній школі і працювала на стройці маляра. Майже усі, хто знає Юлію та Сергія, стверджують, що в той вечір дівчина потрапила до квартири не випадково. Вона вже давно була закохана у Сенцінавича і певний час навіть зустрічалася з ним. Вона зустрічалася з Сергієм, а Сергій їй подобався. Потім вони, вроді, поки ссорились, розставались. Говорять, що як могла дівчинка потрапити в компанію? Сенцінавича вона любила Сережку. Від самого Сергія жодних коментарів щодо цього факту отримати не вдалося. А от один з його друзів, Євгеній Босий, стверджує, це все плітки. А Сергій та Юлія були просто друзями. Просто гуляли компанії, засиділись. 2 години ночі, не кожен захоче йти додому. З'ясувати, які ж насправді були стосунки у цієї пари, зараз неможливо. Можливо, видіння Жанни допоможуть внести ясність у цю справу. Ну, в принципі, веселяться. Хорошо люди отдыхают, выпивают. Девочка, кстати, тоже в хорошем алкогольном опьянении, в конкретном алкогольном опьянении. Боже, это ей лет, наверное,
Ну, 17-18. Тієї ночі сусіди зверху так заважали бабусі Павла Валентині Іванівні, що вона не витримала, і вже після того, як її онук приєднався до компанії, жінка піднялася поверхом вище, щоб вгамувати галасливу молодь. Я піднялась наверх. Квартира була відкрита. Я одразу на кухню. І від мене отак от буквально за 50 сантиметрів сидить на угловому диванчику дівчина. Она сидела никакая. Она даже говорить не могла. В левой руке у нее была сигарета. Она этой рукой жестикулировала. А в правой она держала фужер. У нее было 2,4 промилле. Это для нее было очень много. Это лошадиная доза. Что-то она голая, не могу я понять. Власне видіння дивує Жанну. Але вона права. На світанку Павло терміново викликав свою маму до квартири друга. Там жінка побачила моторошну картину. Дівчинка повністю обнажена, на ній якісь красні волоси. Я подумала, що вона просто збита. Ребенок лежить в ванні, голенька, мокрая. У неї на лівій руки на плече, вот ниже от плеча, пятно такое непонятно, какой-то неправильной формы. Потом ближе к, ну так, от локтя чуть-чуть и до середины, до кисти не доходило пятно. Потом на бедре, на левом и на, почти на голени. А я говорю, что это за пятна, говорю, что это за ожоги. Уже після того, як до квартири піднялася Олена Губіна, на її вимогу Сергій Сансінавич викликав швидку. Скоро, звісно, приїхала буквально 5 хвилин не пройшло. Він сказав, що дівчині плохо, то ли вона отравилась, то ли щось в цьому роді. Приїхала скоро, вони на неї тільки глянули і одразу сказали, а чому ви не сказали, що ожоги по телефону? Приїхала б совершенно друга бригада. Девушка поступила с 95% ожогов поверхности тела, из них 50% глубокого. Девочка поступила в крайне тяжелом состоянии, в состоянии ожогового шока. Я не ошиблась, человек мертв. Не так давно, дней 20-25. 40 нет 100%. Умерла девочка не сразу. Чего-то, что связано с горением, то есть пожар, ожог, все что угодно, электрический ток. То есть это что-то, что именно вот, ну, как бы можно квалифицировать как обгоревшее тело. Трагедия сталася 11 травня. Довгих 10 днів і ночей Юля та лікарі боролися з опіками та шоком. Дівчину навіть перевели з реанімації в палату. Але раптом, 21 травня, життя Юлі обірвалося. На похороні було море людей. Не проводив її в останню путь тільки Павло Губін. На той час він був у СІЗО. А от Сергія Сенцинавича, господаря квартири, де сталася трагедія, відпустили із відділку вже за декілька годин після затримання. Лена виходить і говорить, ну все, говорить, я своєго забираю. Я на нього удивлено смотрю, говорю, що значить, ти своєго забираєш. А потім виходить слідователь Бабушкін, говорить, ну що, говорить, ваш син признався в тому, що він поджог дівчинку. Проте адвокат хлопця запевняє, що жодних зізнань Павло не робив. На данном этапе Павел, то есть мой подзащитный, свою не признает категорически. Кроме того, у него отсутствует как мотив, как и причины для совершения данного преступления. Следствием рассматривается только одна версия происшествия, а именно версия, что данное преступление совершил Губин Павел Викторович. Але чому тоді так швидко і просто відпустили інших учасників трагедії? Сергія Сенцинавича та Олександра Гніденка. У друзів та родичів Паші є своє пояснення такого повороту подій. За Сергія заплатили, тому він не сидить. Олена Губіна згадує, як вони разом із мамою Сергія Сенцинавича, теж Оленою, вперше поїхали до міліції. Я ж говорю, нагадую, позвонили з міліції, ми повинні їхати. А от вона говорить, зараз заїдемо ко мені на роботу.
мне позвонить надо, чтобы ну, срочно кому-то, а блокнот на работе был. Вот. Значит, ну, заезжаем к ней, издательство. Она звонит кому-то, берет деньги. Ну вот такой ширины две пачки. В гривнах, под зеленой резиночкой. Кидает их в сумку, и мы идем в милицию. А она сразу сказала, говорит, будем решать вопрос. Невже мама Сергія Сансіневича дійсно відкупила сина? Чи є цьому факту хоч якісь підтвердження? –